Минає другий тиждень, відколи Росія напала на Україну. Мордор наступає на нашу землю на всіх напрямках, але українські війська героїчно дають відсіч ворогу. Міжнародна спільнота дедалі більше дає меседжів про те, хто панує на своїй землі, а кому більше пасувала би домовина. Ентоні Джошуа, батько Тайсона Ф'юрі, Ленокс Льюіс, Арнольд Шварценеггер та багато інших світових зірок поділилися своїми думками щодо ситуації в Україні. Тайк Майсон, Макс Діденко, дивимось. Ми ж з вами добре пам'ятаємо Хосе Педрасо та Хосе Карлоса Раміреса, правда ж? У 18-му році Лома відібрав у Педраси пояс WBO, а Рамірес у 20-му подужав Віктора Постола. Два колишніх суперники українців зійшлися між собою за пояс WBO International у першій напівсередній вазі. А на зважуванні були українські прапори. У цьому бою одностайним рішенням суддів переміг Рамірес. А наш бій іще триває. Колись зірковий хлопчик світового боксу, а нині відомий промоутер Оскар де ла Хойя, сказав, що захоплюється українськими боксерами, які стали на захист своєї землі. Усик, Кличко, Ломаченко – вони дуже мужні та сміливі молоді люди, які збираються битися за країну. Вони бійці, вони доводять це і поза рингом. На додачу до Оскара про Україну висловився і промоутер Едді Хірн. Я думав про все це, про Україну і людей, які демонструють там неймовірну хоробрість, а також деяких великих в минулому бійців і Олександра Усика. Це дуже емоційний і важливий час для народу України, тож ми висловлюємо їм свою повагу і готові приділяти їм весь свій час. Хірн обережно висловлює свою підтримку нашому народу, а в цей час намагається провести вже інші поєдинки. Відтак його клієнт Девін Хейні наблизився до бою із Джорджем Камбосом, який мав битися із Ломою. Ну а інший його клієнт Ентоні Джошуа має провести проміжний бій проти, можливо, Джозефа Паркера, той час як раніше мав би змагатися проти Олександра Усика. Але повторю, що це лише проміжний бій. Аж надто ввічливо про Україну і все довкола неї сказав AJ. Я відчуваю до Усика тільки повагу. Нехай він відпочине і розбереться з тим, з чим він зараз має справу. Наразі ми не можемо говорити про бої. Перенесення поєдинку? Я не хочу згадувати про це. Зараз він проходить багато через що. Моя йому повага. Насправді якась дивна і така дуже латентна позиція, як ніби йому умовний контракт із Газпромом забороняє щось говорити. Куди більш щирим виявився битий Олександром Усиком Тоні Беллю. Британець захоплюється Віталієм Кличком. Справжній лідер. Молюся за всіх українців. Міжнародна організація аматорського боксу відсторонила від змагань російських та білоруських спортсменів, а також висловила свою підтримку боксерам з України і сказала, що готова у будь-який спосіб їм допомагати. Примітно те, що організацію ІБА, яку віднедавно прийнято називати, очолює типовий мишебратець Умар Кремльов. А пам'ятаєте Олександра Беленького? Ну це доволі відомий боксерський експерт з Росії, який раніше працював на вечорах боксу за участю Олександра Усика, Василя Ломаченка та братів Кличків. Так от він написав відкритий лист до Путіна, в якому, ну так доволі обережно, але все ж покритикував чинну владу і зазначив, що слово «укрофашист» ну якось не дуже клеїться до Віталія Кличка. Після цього Беленького звільнили з ММА MetaRatings.ru, де він, власне, і працював. А от і кумир дитинства для багатьох. Сталевий Арні – це герой мільйонів людей по всьому світу, передусім кіногерой. А сам Шварценеггер своїми героями називає українців. Я з народом України. Я поділяю ваше горе і вашу надію на мир. Ви надихаєте мене своєю хоробрістю і своєю людяністю перед обличчям цього кошмару. Благослови вас Бог. Віталій і Володимире Клички. Я думаю про вас, друзі. Ви були моїми героями на ринзі, і зараз ви теж мої герої. Ну що ж, Арні, сподіваємось, що твоя легендарна фраза адресується вільній українській землі. I'll be back. Напад Росії на Україну був змушений прокоментувати навіть батько Тайсона Ф'юрі Джон. Усик буде зайнятий захистом своєї території. Український народ повинен пишатися Олександром. Що ми можемо зробити, так це помолитися за тих російських хлопців, які дійсно не хотіли війни, але їм довелося виконати наказ свого президента. Сподіваюся, що помолитися він має на увазі за упокій. А от тут уже клініка. Ніколай Валуєв з «Єдиної Росії» опанував вогонь, мотику, ну і соцмережі. В цьому логічному ланцюжку бракує мізків, правда ж? Я вважаю, треба його підтримати. Ради того, щоб довести діло до кінця. Але надто в голову не беріть. Замість того, аби слухати одоробло, давайте поцікавимося тим, що про це думає справжній топ надважкої ваги в минулому Ленокс Льюіс. Надсилаю молитви моїм братам і сестрам до України. Як бачимо, британці, які знають, що таке сила українського кулака, поважають наш народ. А от іще один меседж підтримки від раніше топового представника надважкої ваги Джорджа Формана. Любов,
Найкращі побажання та молитви за братів Кличків, їхню родину та співвітчизників. Сподіваюся, запанує мир. Чотири головні боксерські асоціації – WBO, WBA, WBC та IBF – заявили про те, що вони не будуть проводити та визнавати будь-які поєдинки в РФ. Чотири організації у світі боксу об'єднуються, щоб висловити свою позицію щодо вторгнення військ РФ до України. Як світ вимагає припинення вогню, так і наші організації вирішили не визнавати чемпіонатів боксу в Росії. Крім того, ми не будемо визнавати і затверджувати бої на території Росії, поки не буде проведено подальшу оцінку ситуації. Рішення щонайменше половинчасте, тому що топових поєдинків на території Росії, по суті, і так не було. Ну, тобто вони мали якось на це відреагувати публічно, і вони це зробили. Натомість росіянам виходити на профі-ринг під егідою якоїсь із цих боксерських організацій не заборонили. Відтак, один із найкращих боксерів сучасності, Сауль Альварес, 7 травня буде битися з росіянином Біволом за пояс WBA у напівважкій вазі. Схоже, що бабки все ж таки не пахнуть. Виходить, що якщо ти боксер трошки вище рівня, ніж чемпіонат Урюпінська, то боксувати ти все ж зможеш. На жаль. І на сам кінець реакція одного з найкращих боксерів просто зараз, чемпіона у напівсередній вазі за версією WBC та IBF Ерола Спенса. От що американець думає про Усика, Ломаченка та Кличків. Це чудово і дуже благородно. Це їхні рідні міста. Вони повинні захищати їх, захищати свої сім'ї та друзів. Вони роблять це з великою гордістю, тому велика їм повага. Сподіваюся, що в Україні все буде в безпеці і вони переживуть цю велику трагедію. Сподіваюся, що вони зможуть знайти рішення, щоб зупинити конфлікт між Росією та Україною. І на тому йому дякуємо. А я нагадую, що боротьба триває. Не сидіть на місці. Робіть те, що можете і що вмієте, аби посприяти українській перемозі. Тримаємося, б'ємося і слава Україні! І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.